Останні роки світ переживає справжній бум на творчість української художниці Марії Примаченко. У травні 2022-го роботи мисткині стали частиною головної програми Венеціанської бієнале, а про її творчість написали головні медіа світу від The Guardian до Times. А в 2023-му виставки робіт Примаченко пройшли по всьому світу. Але, на жаль, сприяли цій хвилі зацікавленості трагічні обставини. Повномасштабна війна в Україні та, зокрема, знищення російськими окупантами музею в Іванкові, де зберігалась частина спадщини мисткині. На щастя, роботи вдалося врятувати. Марія Примаченко – українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва. Починалося все так, згадувала художниця. Якось біля хати, над річкою, на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, що побачила. А потім помітила синювату глину. Набрала її в поділ і розмалювала нашу хату. Сусіди приходили подивитися на роботу, виконану юною Примаченко. Хвалили, просили прикраси і їхні будинки. Все життя прожила в рідному селі Болотні Київської області. Її виховували у творчій сім'ї. Батько Оксентій Григорович був теслою, створював дворові огорожі. Бабуся займалася розмальовуванням писанок. Мати Параска Васильівна славилась майстерністю вишивання, чого навчилася і сама Марія, яка носила власноруч вишиті сорочки. Крім живопису і вишивання, захоплювалася також керамікою, ілюстрацією. З дитинства їй довелося переборювати поліоміеліт. Марія Примаченко була переконана, що цю хворобу їй наврочили. 3 доби вона терпіла біль. Потім батько під водою відвіз доньку до місцевої знахарки. Після того одна нога покривилася і стала коротшою. На все життя вона залишилась інвалідом і пересувалася на милицях. У підписах до картини вона практично не ставила розділові знаки і користувалася народним наріччям. Зате Примаченко однаково вправно малювала обома руками. Певну художню освіту Марії Оксентівні вдалося отримати завдяки майстрині ткалі з Києва Тетяні Флорі. Вона помітила талант Примаченко і в 1930-х роках запросила її в експериментальні майстерні, що працювали в Київському музеї українського мистецтва. Там її творчість стала більш різноманітною. Марія малювала, вишивала, захопилася керамікою. Першими живописними роботами, ймовірно, були перенесені на картон і папір мотиви настінного розпису і вишивки. У цей період життя Марія намалювала картини «Бичок на прогулянці», «Синій лев», «Рябий звір», «Червоні ягід» та інші. Зображення звіриного світу вирізняється фантастичними, казковими, фольклорними мотивами. У її картинах з'явилися жар птиці, казкові звірі та квіти. Подивитись на ці малюнки приїздили з навколишніх сіл. Протягом 1930-80-х років відбулося близько 60 виставок творів Марії Примаченко. Її картини зберігаються у найвідоміших галереях не лише України, а також Росії, Франції, Болгарії, Австрії, Угорщини, Канади, Білорусі, Бельгії, Данії, Швеції, Португалії, Польщі, Прибалтики, Узбекистану, Казахстану, Чехії та Грузії. 1936 рік став знаковим у кар'єрі художниці. Тоді відбулася всеукраїнська виставка народного мистецтва, де експонували її звірів з болотні. Марія стала відомою. Їй присудили диплом 1-го ступеня. Незабаром її роботи з'явилися на Всесоюзній виставці в Москві, а 1937 року на Міжнародній виставці в Парижі. А потім вже і у Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Виходили статті в періодиці, в журналах. Музеї почали купувати роботи художниці. Марк Шагал так захопився її творчістю, що сам почав малювати дивних істот, схожих на звірів, зображених Марією. На жаль, творчий підйом закінчився з початком війни. Марії довелося повернутися в рідну Болотню. Її коханий, якого одним з перших забрали на фронт, так і не побачив новонародженого сина. В останньому своєму листі він побажав щастя синові і повідомив, що йде у 5-ту атаку. Більше звісток від нього не було. Загибель коханого стала страшним ударом, який відібрав бажання і натхнення займатися творчістю. До того ж, Примаченко залишилась з маленьким сином і старими батьками в напівзруйнованому будинку. У воєнні часи художниця не вписувалася в межі тодішньої творчості, яка прославляла соціалістичну дійсність. Марія повернулася до улюбленої справи наприкінці 1940-х років, а також вишивала і шила одяг. Щоб заробити гроші, Примаченко шила оригінальні весільні сукні жителям своєї місцевості. Правда, у цікавий метод, фасон і крій вона вибирала на око, а ножицями не користувалась, просто рвала тканину.
Роботи Марії зачаровують неймовірно доброю фантазією, точним своєрідним колоритом і таємничою майстерністю. Як у наповненому кризами і війнами 20 столітті художниця знайшла стільки яскравих фарб? Чуттєві і невимушені її картини – це самовираження підсвідомого, обрамлене в дитячу форму, яка ніколи в її творчості не була покинутою. Вона надихалась вишивками і довкіллям. Вона була селянкою, яка обожнювала Україну та ніколи не покидала рідний дім. Навіть під час аварії на ЧАЕС, коли рідне село потрапило у 30-кілометрову зону евакуації, вона залишилась із сином і намалювала картину, на якій короба в бахілах їсть отруєну радіацією траву. За роки натхненної праці класик сучасного українського народного малярства Марія Примаченко створила сотні художніх робіт, які сьогодні оцінюють у десятки тисяч доларів. До того ж, вона створила власний напрямок – свою школу-студію оригінального декоративного малюнка, в яку запрошувала талановитих дітей з рідної Болотні. Як писав журналіст Юрій Ростов, останні роки свого довгого життя Марія Оксентівна в хустці, насунутій на лоб і зеленій в'язаній ковт, сиділа на розкладеному біля печі дивані, накривала хворі ноги ковдрою і спостерігала за життям, яке відбувалося у хаті. І, можливо, навіть не підозрювала, який величезний внесок вона зробила в українську культуру.